Вітаю, новини п'ятниці у вістях ТТБ. Коротко про головне. 22 січня в Україні – День Соборності та Свободи. На межі Тернопільської та Хмельницької областей відбулося традиційне театралізоване свято «Збруч. Ріка єднання». В області виявлено 20 хворих на грип H1N1. Лікарі рекомендують продовжити канікули усім освітнім закладам Тернопільщини. Вони виборювали незалежність України. Політв'язні Тернополя з нагоди Дня Злуки зустрілися з головою обласної ради. Небайдужі тернополян просять 23 січня долучитися до ліплення вареників для воїнів на передовій. З початку року на Тернопільщині від переохолодження загинуло 6 людей. Понад 20 потрапили до лікарень. 22 січня в Україні відзначають День Соборності та Свободи. З цієї нагоди на межі Тернопільської та Хмельницької областей відбулося традиційне театралізоване свято «Збруч. Ріка єднання». Докладніше у сюжеті Ірини Ситай. Таким морозним і зі снігом був цей день і в далекому 1919 році. Тоді в Києві на Софійській площі проголосили акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. А в 1990-му, в першій історії нашої країни, люди стали в живий ланцюг, який з'єднав Львів та Київ. Сьогодні до цієї акції вкотре долучається і наш телеканал. Громади з Тернопільської та Хмельницької областей зустрілися на мосту через Збруч. Вони з'єднали два полотнища – жовте і синє – у великий державний прапор. Також із Волочиська, що в сусідній області, принесли пишний коровай. Трудовими руками замісили і вам, шановні, вручили. Дуже вам дякую. Дуже дякую. Дуже дякую. О, гарний каравай. Цьогоріч приймаюча сторона свята – Хмельниччина. Місцеві представники духовенства відслужили поминальний молебень за загиблими під час Революції Гідності та проведення антитерористичної операції на сході України. Їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Пригадуючи історичні події, проводили паралелі з сучасністю. Наше спільне завдання – спільно з вами, люди, з вами духовенство, з вами солдати, з вами волонтери, зробити і показати, що так само, як об'єднали ми Збруч, так само об'єднаємо всю Україну. Від Луганська до Закарпаття, від Криму до Суми. Бо ми є одна Україна, бо Україна понад усе. Вірю в нас, вірю в нашу справу. Слава Україні! Люди, які прийшли на ці урочистості, одноголосно стверджують, що ми – сильна і велика нація, яка має творити гідне майбутнє. Це є видатне свято. За те, що зараз таке робиться, то дуже багато людей загинуло. Все. Часом кажуть, що а що там на сході робити. То якби вони були на сході, то вони б були вже тут давно. Хай би скорше скінчилася війна, а потім почалося мирне життя, що ми її розбудовували. На то ми і чекаємо. Зато наші якраз зараз солдати воюють і гинули на то, і на Майдані люди загинули. Я думаю, найближчим часом воно до нас прийде. Це взагалі-то велике свято. З'єдналися Схід і Захід. Ну, взагалі-то це для людей прекрасно, тому що вони поєдналися, вони прислухаються один до одного, вони є одним українським народом. Ну і взагалі я всіх вітаю з цим святом. Здоров'я, натхнення, мирного неба в нас. Нашій Україні. Якою ви хочете бачити нашу країну? Вільною, незалежною, щоб люди не сварилися, щоб люди не вели війну між братами, щоб вони дійсно, тому що це є один, єдиний народ, і вони мають бути одними, єдиними братами, сестрами, одним, єдиним народом. Збруч – ріка єднання. Це розуміє кожен, хто прийшов сьогодні на межу Тернопільської та Хмельницької областей. І воно повинно бути отут, у серці. Хоча ще чимало людей запитують, чи можливо, скажімо, живі ланцюги єднання між Львовом, Києвом та Донецьком. Звісно, можливі. Треба лише рухатися в цьому напрямку з єдиним словом і думками.
На Тернопільщині і далі фіксують ріст захворюваності на грип та ГРВІ. Лабораторно підтверджено 23 випадки захворювання на грип, 20 з них – вірус H1N1. На сьогодні епідемічний поріг перевищено у 14 районах та обласному центрі. Загальний показник захворюваності по області становить 78 випадків на 10 тисяч населення, при епідпорозі – 32 випадки. За прогнозами фахівців Держсанепідслужби, збільшення кількості хворих спостерігатиметься і наступного тижня. Тож лікарі рекомендують продовжити канікули усім загальноосвітнім закладам Тернопільщини. Епідемічна ситуація із захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в області ускладнюється. Зокрема, станом за 21 січня на 15 адміністративних територіях вже перевищено епідемічні пороги. Це є 14 районів і місто Тернопіль. Продовжується в деяких вже, скажімо, не один день перевищені епідемічні пороги. Відповідно, за, скажімо, прогнозами певними, які ми провели, все ж таки прогнозується, що зростання захворюваності буде продовжуватися і на наступний тиждень. І, відповідно, ми відмічаємо, якщо за один день, за вчорашній день зареєстровано 1983 випадки гострих респіраторних вірусних інфекцій, то порівняння, якщо провести порівняння з показником другого тижня, де було 3341, то ми бачимо, що за один день левова частка показника тижневого кількості захворілих людей. Відповідно, ми надіємося, що все ж таки десь, можливо, під кінець четвертого тижня захворюваність буде поступово знижуватися. Але тим не менше, показники, які є вже на сьогоднішній день, говорять про те, що, можливо, перевищення епідемічних порогів буде, і, мабуть, ми на кінець цього тижня також будемо відмічати, що все ж таки буде перевищення епідемічних порогів більше, ніж два рази. Стало більше хворих дітей, в тому числі і серед школярів, яких госпіталізували. Тому влада Тернополя вирішила продовжити вимушені канікули. В місті Тернополі за цей тиждень звернулося в лікарняні заклади міста понад 3 тисячі людей. За минулу добу ця цифра складає 500 чоловік, з них 177 дітей. Епідпорог перевищено на 62,6%, що доволі є високим показником. Тому заходи по, скажімо, по протидії поширенню вірусу в місті будуть продовжені, тобто не будуть працювати школи, введено посилений санітарний режим в місцях масового скупчення населення. Це громадський транспорт, заклади громадського харчування, заклади побутового обслуговування, масочний режим і посилений контроль, медичний контроль в дитячих садках, посилений медичний ранковий огляд. От, ну, треба розуміти, що доволі складний сам по собі вірус. Поки що ми щоденно відслідковуємо ситуацію в лікарняних закладах, і тому заходи будуть продовжені. Тільки в нас з'явиться інформація вже більш-менш позитивна, коли ми побачимо, що захворюваність буде спадати, ми відновимо навчання і знімемо запобіжні заходи по місту. Скільки перша хвиля, прогнозують ще другу? Ну, звичайно, спрогнозувати до кінця ніхто не наважиться. Дійсно, перша хвиля на лютий, можливо, буде друга. Але повинні всі якби усвідомлювати, що дійсно віруси з кожним роком стають такими агресивнішими, складнішими, і треба пильнувати здоров'я. Вони виборювали незалежність України, а нині знову хвилюються за цілісність держави. Політв'язні Тернополя з нагоди Дня Злуки зустрілися з головою обласної ради. Ділилися думками про сучасну державу, а також вітали політв'язнів-ювілярів. Коли почала воювати, їй було лише 18 років. Попри поважний вік, Ганна Теодорівна до деталей пам'ятає кожен день. Кликали сусід на село, що мене хлопці кличуть, бо пішли в підпілля, треба було допомагати. То як підключилися, так 44-й, 45-й і 46-му мене арестували. О, сиділа у Львові.
Різдво 47-го зустрічала на Воркуті. 10 років молодості пані Ганна втратила у тюрмі. Тому зараз жінці боляче дивитися на те, як знову гинуть кращі діти української землі у боротьбі за незалежність. Кожен день ходжу до церкви на вервичку вечором. І кожен день рано і вечір молюся за ту вільну Україну, щоб не проливалася кров, щоб ми вже могли дочекатися вільної тої України. Ганна Теодорівна Загалюк завтра святкуватиме 90-річний ювілей. З нагоди свята голова обласної ради нагородив її годинником. Серед нагороджених іменинників також Григорій Мороз. Нині чоловік у поважному віці, йому днями виповнилося 85. Але, зізнається, були такі періоди, коли й не мріяв дожити до старості. В таборах від голоду і хвороб схуд до 43 кілограмів. Вічна мерзлота, шахта. Ото шахта і ноги з'їли. Але все-таки вижив. У табори Григорій Мороз потрапив за зв'язок з УПА. З 14 років мав зв'язок з підпіллям, а на 19-му році життя потрапив у концтабір. Нині йому дуже болить сучасна війна, але пан Григорій вірить у краще. Вибір ми зробили правильний, а основне – зробити правильний вибір. Той, хто зробив правильний вибір, а ми зробили вибір на Європу, на незалежність. І це дасть нам все-таки надію, що ми наші діти, внуки, правнуки будуть жити в хорошій, щасливій державі. У День Злуки іменинників привітали у Тернопільській обласній раді. Одна людина не може творити історію і не може творити незалежність України. Тому дуже важливо, що ви, в тому числі, сьогодні маєте честь. І я дуже, скажімо, переймаюся, тішуся, що є такі люди. В Тернопільському краєзнавчому музеї відкрили виставку підпільної графіки ООН-УПА, яка містить 220 світлин та серію повстанських листівок. Підготував експозицію уродженець Тернопільщини, доктор історичних наук, професор Нестор Мизак. У Тернополі відкрилася виставка підпільної повстанської графіки часів визвольної боротьби ООН-УПА. У залі краєзнавчого музею розміщені матеріали з індивідуальних та державних архівів. Також зал прикрашають фотопортрети провідників, організації українських націоналістів та Української повстанської армії. Окремої уваги заслуговують повстанські бофони, тобто грошові документи, а також графічні роботи, виконані українським художником Іваном Баланом. Організатор виставки Нестор Мизак видав 22 книги, матеріали яких розміщені на експозиції. Це є 20-літній труд нашої роботи. Я так би приїхав сюди дати звіт Тернополю, що я зробив. Це починаючи з 80-х років, я тут працював в архіві, от, і мені допомагав пан директор архіву ще тоді. Ось така була ситуація. Намагалися ми провести такі соціологічні дослідження. А хто ж читає ці книги? Чи читають ці книги? Читають. І прийшов до висновку, що десь оці 22 книги так перечитали, що приблизно прочитало мільйон українців. Мільйон українців. І на Східній Україні, і там, і там, і там, і там. В день відкриття виставка зібрала близько 150 відвідувачів, серед яких учасники антитерористичної операції, актив Тернополя та представники влади міста. Також варто зазначити, що експозиція служить яскравим прикладом того, що у часи визвольних змагань на високому рівні була розвинута політика ведення інформаційної війни, що є надзвичайно важливою і сьогодні. Виставка підпільної графіки ООН-УПА безкоштовно діятиме в Тернопільському краєзнавчому музеї 2 місяці. З початку року на Тернопільщині від переохолодження загинули 6 людей, понад 20 потрапили до лікарень. В обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій нагадують, що на базі медичних закладів облаштували 73 стаціонарних пункти обігріву. У разі погіршення погодних умов на місцях масового перебування людей та на автошляхах оперативно розгортатимуть додаткові мобільні пункти обігріву. В першу чергу страдають ділянки тіла найбільш віддалені від центру організму. Ті, які мають проблеми завжди із кровопостачанням, там, де судинки дрібні, і вони дуже легко звужуються на дію холоду. Це є кисті рук, стопи ніг, вуха, ніс.
Недавно був такий випадок, молода дівчина відморожила собі непоправно пальчики, тому що оголеною рукою йшла і на морозі спілкувалася по мобільному телефону. І втратила, відповідно, не відчуваючи холоду, тобто думала про щось інше, домінантним була розмова, а про дію холоду на ту ручку оголену вона не подумала. І фактично такий прикрий випадок мав місце у молодої людини, скажімо так, яка не є безхатченком, яка має освіту, яка ніби все знає. А тут такий от просто банальний випадок. Прості речі рятують життя. Пункти обігріву облаштували працівники обласного управління превентивної діяльності на стаціонарних постах дорожньо-патрульної служби краю. Розташовані вони при в'їзді з Тернополя у напрямку Хмельницького, Львова та Чернівців. Вони служать для того, щоб необхідно людині якась допомога, чергують наряди дорожньо-патрульної служби, готові завжди виїхати, надати допомогу. На пункті обігріву є можливість зігрітися гарячим чаєм, з'їсти якогось печення і отримати кваліфіковану допомогу щодо маршрутів подальшого руху. На трасі під Волочиськ-Скала надзвичайна ситуація виникла у Андрія Хама. Чоловік вранці виїхав з-під Волочиська до села. Він розповідає, що за ніч дорогу перетрусило снігом і у якийсь момент задні колеса почало заносити. Аби не виїхати на смугу зустрічного руху, Андрій скерував машину на узбіччя в кювет. Виїхати самотужки не вдалося. Виштовхувати також не було кому, оскільки в автівці чоловіків більше не було. Лише жінка та дитина. Набирав на МЧС, але щось збій зв'язку було. Попробував набрати 102 службу. Приїхали місцеві хлопці з-під Волочиська і машина з поста Тернопільської ГАІ. Десь за хвилин 20 вже хлопці були тут. Но приїхала одна машина, за хвилин 20, другі за півгодини вже за ними під'їхали, так допомогли вже общими зусиллями витягнути. І дякувати хлопцям, що так зреагували, тому що дитина маленька вже смерзла, а бензини туди і назад палити можливості такої нема, щоб спалювати. Неприємність спіткала і жителів Хмельниччини. Подружжя їхало з Волочиська до Тернополя. За межами села авто зупинилося. Спроби завести автівку виявилися марними. Надали першу, яку могли, непосильну допомогу. Чай гарячий, допомогли справитися з машиною. Дякую їм за таку допомогу. Це на даному, в даному випадку це такий єдиний, хто нам відгукнувся зразу, в першу чергу. За словами Олега Турлая, пункти обігріву відкриті для всіх. Заїхати туди можна як для того, щоб зігрітися та випити чаю, так і отримати кваліфіковану допомогу щодо маршрутів та з інших питань. В районах пункту обігріву завжди чергують додаткові наряди дорожньо-патрульної служби. Якщо десь є потреба, їдуть учасники дорожнього руху і немає ближнього патруля, десь ніхто їх не бачить, можливо зателефонувати на 52-47-38, це номер чергової частини відділу управління превентивної діяльності, або на лінію 102. Якщо це буде зроблений дзвінок, наряд дорожньо-патрульної служби на коротший термін приїдуть, нададуть допомогу і доставлять до пункту обігріву, де завжди працює цілодобово. Небайдужих тернополян просять долучитися до ліплення вареників для воїнів на передовій. Завтра в приміщенні їдальні Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полюя кожен охочий зможе допомогти, маючи при собі лише фартушок. Організатори зазначили, що вареники будуть готувати на вогні. Ми вирішили створити такий домашній затишок нашим бійцям, бо назбиравши вже більше 5 тонн грузу, ми їдемо 25 числа, веземо цей груз, продукти в зону АТО. Ну і хотілося створити такий домашній затишок бійцям, наліпити вареників. Ну, акцію ми назвали «З любов'ю для солдата», якою передбачено приготовлення і відправки воїнів в АТО продуктів харчування, одягу теплу, ну і вареників. От така в нас проходить акція. Всіх бажаючих, хто хоче прийняти участь завтра з 9 години, ми всіх запрошуємо в столову Тернопільського національного технічного університету. З собою мати любиму качалку з дому, фартушок, ну і все, остальне ми забезпечуємо. До 97-ї річниці Дня Соборності України в обласному архіві відкрили виставку. Подробиці у сюжеті. В цей історичний день акт Соборності надав завершеної форми українській державі та об'єднав її.
Напередодні Дня Соборності України в обласному архіві відкрили виставку «В єдності села народу». Наші працівники добряче постаралися для того, щоб знайти по крупинці ту інформацію, яка би показувала, як це все відбувалося і який відомий було на Тернопільщині. Тернопільські історики зазначили, що об'єднавча акція 1919 року залишила глибинний слід в історичній пам'яті українського народу. Хочеться подякувати нашому обласному архіву, обласній раді, обласній адміністрації, що такі дати не проходять повз нашу спільноту, громаду, тому що саме для молодого покоління це новий шанс, можливість переосмислити ті події історичні, які були. Це унікальна подія нашої історії. Це не просто акт злуки, але рік перед тим, 1918 році, 22 січня, був прийнятий четвертий універсал Центральної Ради. Це було проголошення акт незалежності України, а відповідно через рік офіційне об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. У День Соборності України на Миколаївському кладовищі відправили панахиду за полеглими впродовж сторіччя героями. Поклали квіти до пам'ятного хреста українським січовим стрільцям. Певно, мороз став на заваді, що до пам'ятного хреста січовим стрільцям на панахиду в День Соборності прийшло зовсім мало людей. Хоча саме зараз питання єдності, згуртування громади, починаючи з родини, села, міста, до Соборності України загалом особливо актуальне. Так, культурні ментальні відмінності між українцями Заходу і Сходу були завжди, отримавши назву «синдром Збруча». Та попри все, наші свідомі співвітчизники прагнули і прагнуть єдності. Властиво та єдність, так як тоді, в 19-му році, починалася з конкретних осіб, так і сьогодні. Вона продовжується і буде продовжена в конкретних особах, а тими особами є ми, кожен з нас. Хочу побажати від імені нашого митрополита Василія Семенюка, від імені всього нашого духовенства, щоб подія 22 січня стала справді всенародною подією, щоб кожен українець знав історію, прочитав той універсал 22 січня, щоб кожен українець глибоко у своєму серці закарбував глибоке прагнення єдності. Ми сьогодні вшановуємо ту дату, коли українці вперше об'єдналися після багатьох років бездержавності, багатьох розділеності, нарешті збулася віковічна мрія, українці стали єдиною соборною країною. Символічно, що святкування сьогодні було саме тут, де поховані ті, хто боролися за її незалежність, тому що, думаю, більшість цих людей, ідучи на цю боротьбу, розуміли, що не можуть не дочекатися цього часу, але вони принесли цю жертву заради своєї нації, заради своєї країни, і вони сьогодні є прикладом для всіх. Тому ми сьогодні вшановуємо їхню пам'ять, і сьогодні ми дякуємо тим, хто сьогодні зброю в руках захищає нашу країну, тому що завдяки їм сьогодні наша держава є, завдяки їм сьогодні українці відчувають себе господарями на своїй Богом даній землі. І саме завдяки їм Україна буде мати майбутнє. Акт про злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки як історичний факт, як офіційний документ демонстрував і демонструє безсилля будь-яких реакційних спроб роз'єднати Україну. Тому, без сумніву, святкування Дня Соборності 22 січня в нашій державі має відзначатися на належному рівні. На цьому я з вами прощаюся. Миру і єдності нам!